зразу зникає платка на платці, Мукачева ідеальна. А потім от Мукачева до Хруста теж платка на платці. Шіра Естрада Кольова грає росту сина. Мусора стояли в одному місці, шпорнили по старбайтеру. А так все дорога чиста. Їдемо далі. Підстоп на каву, на перекур хто курить. Хуст. Був хуст. То ще бути 130 км, ай? Чуєш, що чиними, дай ми. Пак на мою душу, пак на мого. Пак на мою грішну душу. Це похвалив на відео, що нігде мусору не було. Хусті, ту його маєш. Зараз хлопік подойде та увидимо, що хоче з нас. Добре, рано. А? Що? Турист. А що? Зброю. А є, давайте поняті огляду. Або чекайте, дає законні підставу. Короче, коня слабий та полюбився, але бо видати. В пошуках легкої наживи мусора. Все, Коля, кажеш, то вже дороги більше не буде, лише напрямок. Хлопці ззаду підтримали всі, що така ситуація. Ми вже то були, не були. Як туристи, пішоходи. Залай їм, яка путь, найучують. Йой, куто під них хлуснула громова куля. І Франсова коріка там. Ж мусимося сміяти, бо то ще путь далеко та. Подивлюсь, красивий світанок. Сюрприз на дорозі. 200 км вже поїхали. Все зайняло 3 години. Маленький пікстоп кофе. І десь на 3 минути 4 мусора зайняли. Солотвіно, солерудники такі, недіючі. Наші бляхи на ваш дім. Кавуни пусті на асфальті. Якось так. Дівщина вже помалі, видно якісь гори. Ганьба повісті, але це взагалі перший раз в житті. Забор, все як має бути. Контрабанда. Йолки. Да. Концлагер. Концлагер, ні. Який модний. Йолки-палки, за то красні мали гроші. Силу путь преследує. Новий економічний путь обіцять. Собака, бляха. За те, що казали, що на бікбордах більше не буде. Вже третій район підряд на бордах висить. Де справа Мармороз, кажеш? Справа. То видно буде? Так, зараз у нас через дорогу. То типу то Мармороз з гори? Так, то ми поки що нич не видно. Зліва видно. А то щоб на пут гроші не впустило, стопчик є. Зараз Сирахов проїде. Буде дуже чітко видно справа Чорногору, а зліва Свидовецький хребет. Гори Квесниці, 1883 метри. Справа Чорногорська. На Чорногорському хребті, Овегла, 2061.
ми тебе зараз запишемо, ти зробиш, ти знаєш, як з курсового це розкажеш. Все як має бути, ну а як ж, не просто так. Ну, так. Бляха-муха, ми кошельки дома забрали. Ми ті камінь з говерли принесемо. Знак подяки. Нога Ющенка ступала, а туди руки ще ніби ніж не крали. Так. Вулики там інтересно це вишив. Ні, там із дола дачу построїли. Ну, видиш. Може ти на неї повез. Центр Європи. Ох, бляха, яблуко. Центр Європи, будемо проїжджати, не будемо? Будемо. Так, будемо. Так. Боже, буде. Тепер ніколи сьогодні. Там стане. Можемо на минутку стати, а якщо ми якщо будемо вертати, обов'язково там музей є цікавий. Який? Музей інструментів, побутових інструментів, давні не. Ага. А сплаву то чорного ти не чорного пісня. Ну, чорно. Я сплаву то Ковачава. То Ковачаві музей Ускоколія теж Ковачава. Там купа 12 межі музеї купують. Там Бусян музей. Там Бусян. А, Бусян в Києві. Файно, ну добре. Попали аж до центру, ми заїхали. Ну, центр Європи на таблиці, а центр Європи на землі, позирайте. Центр Європи. Во! Да. Отак треба символічна фотка центр Європи. Так, вроді ту центр, там табличка. А центр тут. Центр Європи. Європи. Обклеєний наклейками, звісно, і захищає природу, і штіл, і все, що хочеш. Аркарахів, центр Європи, дистрикт 2232, заснована 2010-го роттарі. Ну, тут, звісно, написано непонятно як. Главное управление геодезии и картографии при совете министров Советчина, совок. Охраняется государством каким? Чекай. А две штучки все охраняет государством. Просто напиши же каким государством. А кто знает читать? То латиника, не? Хто латиніку знає, панство? Хто в школу ходив? Доктор, ні, доктори є між нами. Лазігаста, доктор Кіану, переведи. Не знав. Я через Біксбі переведу. Що за дата? 35. Діди, мене що зайні були? А там на вершковій хіші, що там? Там люди живуть. Дивіться, там хати. Телеграму в поштарках. Пензі. Та до пензі їду. Най до пензі її донесе. До своїх. До своїх. До здорові люди, брат. Я читав не знаю. Сліва має мене Свидовецький хребет. То Свидовецький хребет, так? Ага. До роздачі будемо бачити. Дивіться де хати, видно буде. Якось так. Там тусуються, звісно, люди. Куди не візьмісь, кусочок асфальту хороший, якісного. У стоматолог любив знайти віддихати. А не асфальт. Нахуй. Бля,
нашого міста, але о, експрес Рахів, вау! Перший раз в житті мої нагату. Я в шоці. А то ще від початку. Ну я тут взагалі ще в житті не був. Жити на Закарпатті і не бути, то позор мені. Буде назва Рахів та повіш село селом. Утячеві села намного парадніше, як самої Рахів, якщо чесно. А, тут, ну, село селом повне. Підніше і румунська границя маленько далі проходить. А тут є якийсь центр світу такий всього? Є центр. Але куди біжу? Ну, спортсмени відьош. Ну, путь нормальний, так. Да. Дуже путь ліпше, але так. У Тячеві, звісно, села не можеш навіть порівнювати. Молодці. Сладке ж кваси, що там? Буде кваси, там буде ресторан, де варять пиво. Перша проварня називається Гагарін Покараж. У нас колективне п'ющий, то. Так, то якраз правда. Ні, ну я пиво десь колись пив, але українське. Не вообще так, що то нам буде інформація, що там. Ти так мого кума не понижай, аж нараз. Куме, то стоїть за вас у воді. На мене кажіть, що ви. Гаучу ж воді п'єте. Не п'ю? Ну. Не наливав. Все, підстав. Ти прошу і волі вже куди-то наляв, блядь. Гагарін, Бокораж, водка, дрінкс. Карпат, але тут не пише ЦИПА. О, яка звізда, Давіда Совєцька. Советіко. Ресторація Гагарін та, ага, Гагарін та Бокораж. Тобто зустрівся Гагарін з Бокоражем. Ну, а не Гагарін Бокораж. То два, все зійшли тут. Мінеральні води. Поляна Квасова то типу ту походить? Да. Ага. Ні, Поляна Квасова то наша Свалявська, ага. Кваси тут теж назва села пішла від мінеральних вод. Квасна вода, кваси, а ще називають Буркут. Буркут, люди високо живуть і ся нич не наговоряв, це їм добре, і асфальт їм не треба, не нич. Вообще штраси. Это до Івано-Франківська. Тоже смарт-маркет. Ох ти. А, заправки. А, що хочеш. Ні, дорога. Це ж дорога така наша. Кстати, люди ходять в больницю ближе до Івано-Франківська. О, молодь, ти тут дивляєш. Яремчу. Так. Ще й та на дальньому. Може, коли ще виїхав, ще боже темно було. Коля, 15 кілометрів від лісу, по ліву сторону має бути водопад Трупанець. Ясня, Яремчі, Коломия. Там мають машини стояти. Ну, просто ти уважніший, знаєш, бо ти за другу це дивишся. Його видно навіть із життя. Пригамуємо, як і що. А, то там усі ставуть. Ну, да. Ми дамбу гадили воду, а потім спущали. Скали, звісно, шикарні. Старе здання, то що? Руїни комуністичні. Епохи. А що то було, Вітя? Петро-Фільцева фабрика. По-нашому? По-нашому робили калапу. Калап по-українськи капелюх. Вправо. Боже, тут ще цигани не розібрали. Тут не є циган, мабуть, наших. Оту, там по цілий, у тому зданні по цілий табор. Десь тут і так цигани там не жили. Ага. 17 кілометрів, до приюта 9,
дайте саночку взяти. До приюта Козмещик 9, ага. І з приюта 8 кілометрів до Ховерми. Звичайно, ага. Маршрут проходить, розбивають на 2 дні з ночовкою на Козмещик. Понятно. А на сюрприз точно чим падати? З Козмещика роблять сходження на перемичку і там вліво на Оверву, вправо на Петрус. Uh-huh. От, перемичка має 1500 кілками. Я не взяв, Юра, до блокнота, я замало вдав. Ні, ти розказуй те, що помниш за Донему там про когось. Я не хочу просто такої, ну, щось повісти не точно. Депутати читають, це путають у розрахунках. Там Марика стояла, хотіла. Йо, ти язик, ти що голодно тебе так і бріяє, що Коря? Петро знає 2020 висота, а висота Оверли 2061 метр. Зараз Яблунецького перевала, його висота 930. Беркут. Беркут як потяг, чи Беркут як мусора? Беркут як орел. Як потяг, понял. Потятку. Мусора до того не мабуть ніякого стосунку. Кроме того, що вони так скомуніздили нас. Так. Понял. Вони так високо не піднімали. Ми скорше просто так за життя платуть, як немало. Так, точно. Там пообідаємо, їдемо на Тетерів, з Тетерєва звертаємо в сторону Верховини, Ворохти, ага. І на спортивну базу Заросляк, яка знаходиться на висоті 1330 метрів, являє собою саму вищу базу спортивну. Висоті над рівнем моря. Тут є діюча база. Так, точно, там підготовлюються спортсмени для стрибків з трампліна, база Олімпійського резерву. А то що за таможення така? Стоп-контроль? А то контроль, ну раніше був продуктовий контроль. Ага. Що ж тут гонюхать чи що там? Так що в ньому нахилять? Продуктовий, аби далеко, чому таку заразу не влезли. То санітарно, санітарний контроль. Поняв. Давай. Так. Ідеальний автобан, правда, без скидки, але дуже. Мають продавати поділки різні народного промислу. Китайські вироблені, народні вироблені. Вироблені у ясенях або в Лазищині, або в сусідніх селах Яблуниця і прилягаючі села. Тобто то не Китай, а настоящий промисел. Промисел, поділ. Там ти маєш проблеми з апаратом, там мабуть поможуть. Ти вудки такої знаєш? Знав! Я все знав. То. Я там вуцула, ні. То. Запорно рухательним ти маєш на увазі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Такий як сонце, що рано встає, ну, коли стане, розі падає. Я тебе скажу чутку, зараз Маріку кожну кожу. Подіжаємо. Вже на місці. Тобто перевал, тіпа. Зупинку. Де вставати? Ще. Коло ресторану чи далі? Це не банко далі. Якої? Я не можу дерев'яного пунаджити, ні. Буде поділку. Ти ближче від бабці йдеш, чи що? Ні, бабка. Ага. Буде дерев'яного посити. Дерев'яний. Тобто я ще дерев'яний, то можеш постукувати такий. Лучше арбалет. Арбалет є. Його, а біта, найліпша то є біта. Надіжний, старий, спортивний інструмент.
Студню. Студню хто хоче? А шурц? Мішання шурц жені купив, такий парадний. Свіжий парадний шурц. Що, жені шурц? Наш. А? Наш. Бо я беру хуй потерли. Що? Та ти таке мат не можеш то відео. Так, газ для відпису. Та наші тут колошки, кульочки, то треба так же видно було. Задню кисеню колись грибині носили, треба носити ту колошку. То я собі купив ту колошку. Ви собі ложки не берете, як і щось. Наша ми ложка. Велика? А, велика. Велика ложка. Поведеш? Гуцула, настоящий гуцула. Це точно. Ну, сомбреро посувало, коли дощ падати, бо то вуха стирчать вонк, калад малий. Скільки кала? 150. О. А чого такий дорогий? Гріє? Ну. Він буде гріти? Ну. Шуй, ложка на саринчу, калаб на погоду. Ну, дірка стає, так, і таке. А вон плак? Вже в шубах люди ходять, вже з меховими воротниками. Не, дірки є. Та де? Плак? А, де ти видиш? Там вперед. Ну? Ні, ну що, що, ну тут частенько, тут же обочини взагалі ідеальні просто. То... І далі, далі в лісах частенько. Але ні, то не файно. Тут же так, файно. Чого? Все, асфальт, гра скончить, все, і асфальт там наны. А де так низько? А я би там з автобусом боюсь. Де, на Говерло? Не, зараз ви видимо, як пишу. Блять! Не треба, спереду наставити. Бордо розмає бути, поняв? Так, на гору Говерла. Та позеру, не переходимо. Не бей, не бей, не бей. Аж помогло. Чому я допомогла? Зима не попутати. Вона вже під язик поставив, як кармалор. Поїхали екологічний пост, заплатили 100 гривень. За всіх. Зараз добираємось. Якась подба стала, можна не знаю, побачимо. Повідником, але я лисяця ріже. Ще як і в нашому Ужанському у нас парку. Офіг, все. Ужанський біосферний заповідник. Да, ріжуть все, як має бути, трилювий ліс. Коротше, по дорозі Україна, по дорозі ну, тягують. Юра, зліва по ходу. Річка Прут, яка бере своє начало на половині НАТО. Туріст іде і дивиться, як це охороняється. Я в шоці. Рендочки навішали і собі листігають. Не сумнівалися, що через поту, через все. Гори яли. А, то, звісно, санітарна рука, як же, тут ж не може бути сплошна. То добріжуть так, якщо нам видно пеньки. А, так... То вітровал був. Так, то вітровал, джекпот. А як у нас у березу, а що? Це рудникові кругові. Так, все, вітровал. Це така суха яглиця. Та просто освітлення дороги робили. А, ну, теж варіант. Міська ріка, яка тече з-під Говерли. Дуже красиво. Люди зрано, вже все вертав. А то ви будете пішком ще далі. Добре, добре, там навіть на стоянці знайдемо. Будемо вирвати путем поля. А де зараз буде вирвати? Направо? Ай. І це догорі? Ай. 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 Я думаю, вже можна де припрямити свій бусі. Ну, наш хоч де стає, наш. Має, блядь.
Я кормічений, все. Мов здорові кілометри. Регулярні перегляди. А там закрито відьох, там шамбал. А, де? Та може відкинемо? Може відкинути, може. Тут туристо обліку моралі. Стартуємо пішком. Щось мені підказує віру. Візитна карточка туриста. Що? Навіть на 1500 кілометрів люди умудрялися на мусорі. Ну так, да, то як без того? Край. То фінал. Море автобусу і, звісно. Я руки лінувався витягнути. За ним паяло. Ще така є парковка або остання точка цивілізації. Кава, пиво, квас, що хочете. Церква. Що то? Ну кажи. Спортивна база Заросляк. Олімпійського резерву. Висота 1330 метрів. Діюча? Діюча. Займаємося спортсменами. То типу старт. Я майже включу тобі, Вітя, екшн-камеру. Бей эту карту. Что тут стежки? Прикольно. Такому где-то. Чувак. Да, стежка. Вообще иначе, как у нас. У нас таки даже нема такой конфигурации. Коріння, каміння. Спасательна операція. Рятуйте! Гойкіте, скач! Скач! Не хоче, там муся любить. Ось це дуже красиво. Кучу. Людей тут багато дуже. Всі піднімаються. Проти всіх побігнали, йдемо перші. Група як? Як? Курці спереді. Рода. Камнепадом ревет камнепад. Рыб обогнуть, но мы выбираем трудный путь. Опасный, как военная трава. И можно свернуть, рыб обогнуть, но мы выбираем трудный путь. Опасный, как военная трава. Кто здесь не бывал, кто не рисковал, тот сам себя не испытал. Пусть даже внизу он звезд попадал с небес. Ты сумеешь, встретишь, как не тянись, а всю свою. Внизу не встретишь, как не тянись, за всю свою счастливую жизнь. Десятые доли таких красот и чудес. Я открываю карту с картой, и не похож на тот камень, что покой тебе подарил. Как вечно в огнем сверкает гром вершина, изумрудную зону, которую ты так и не покорил. Как вечно в огнем сверкает гром вершина, изумрудную зону, которую ты так и не покорил. И пусть говорят, да пусть говорят, но нет, никто не гибнет зря. Так лучше, чем оттуда. Другие придут, сменив уют на риск. Пройдут с тобой непройденный маршрут. Другие придут, сменив уют на риск. И непомерный труд пройдут с тобой непройденный маршрут. Отвесные стены, а ну не зевай, ты здесь на везение не уповай. В горах не надежный ни камень, ни лед, ни скала. На руки прыгаем в виды крюк и молимся, чтоб страховка не подвела. Надеемся только на крепость в руках. На руки прыгаем в виды крюк и молимся, чтобы страховка не подвела. Мрачный ты, конечно же, весь мокрый. Фу. Ой.
якісь 20% вже прийшли. Ліс. Все. Поле. Дощ паде. Жарко. Ох, в'ятинка. Із-за Польщі. Ну. Був здолий завод. Який? По виробництві бехеровки. Ту? Так. Да. Туй тот. Яловець. Як то по літературному? Не буде яловець. Ну, яловець. Та збирали ягоди. Здоли приймали. Люди мали роботу. Збирали. Ну, то тяжко. Ото колюче, як не знаємо що. Іди ну. Ще я фина, можеш ти заготовляти. І робили ту бехеровку. Паленько, можжевелова водка. Ого. От. Інчак ще джин. Джин? Да. Джин тоні. То є можжевелова водка. Водка. По-руськи можжевелова. Бо її не було, залила. Мало ялинка. А то що за корчі, куди ми йдемо? Чесна високогірна. Ага. По карпатські жереб. Жереб. Поня. Все, піднялися на 1643 метри. Малий перекур. Коля біжить, бо за ним не встигаємо. Були на 1300. Люди курять. Хто курить, то все спереді. І ззаду теж. І спереді, і ззаду курящі. Я вас замикаю. Ложка, щоб даже купив. Чув, чув, чув. Чого, ну ще мені зробив? Я вам фотку з ложком вже, вже й спитав. Я вже нафоткав до сп'ять. А, пару метрів, але він дуже далеко йти. Ну, 3 метри вище. А не видно в тот. Коля, не пий, козльонком, кажуть, станеш. Діне ж рукава. Я кажу, така я колись сніг топить. Вася, воно не холодно. А скільки ложка тяжа буде? Ви не думаєте? Гану ж бо згори здохлятина, да, яка не була. Звісно, тут званий маршрут то жесть. Отак горіся друть. Ще дощ, коротше. Клас. 712 метрів. Туман мрачний. Добре, що хоч коптер не взяли, бо то безполезно його тут тягнути дощові. Пацани втікли. Копроси, здохла батарейка. Запасна коптера, коротше, не знав, буде дальше, не буде далеко відео. Мох на камені. Ух. Як ще коли квітка, Вітя? Штука 870. Нінза! О, тут всі мішки салафанові зносять майже. А в'яжуть, щоб дулу не тягати. Ніж не пише. Памперсу не є. Бабських затичок не є. Десь на Коля опер. Ізділля номер один. А, тут сміття. Тут ще мусор, клич. Квіточка росина. 1855 метрів в висоті, так що хоч не дуже красиво, але сфоткати треба обов'язково. Ага, на висоті не можна кути. Красиві каплі. Штука
900 метрів. Це не циборовичі, воно Пушкіна. Висота 2007 метрів. Перша вершина вище 2000, яку покорив. Ще десь 50 метрів 60 вже повезло. Залимо нарешті. Видно, бо туман великий. Я включив. Видео сейчас. Но. Интервью. Какой-то же интервью тоже. Тут с Петром мышцы как было делано. Ему, бляха, так тяжко, если же. Что, что? Коля, решил закурить. Все равно, блин. Треба спускатися дуже холодно, аж запалив руки. Доле молоко вообще нормально, видно просто. Все, може си якесь видео получить по укладу. Головне, приблизно так виглядає. Одні вниз, другі вниз. Медальками. Один другого нагородив. Хто кого нагороджував? За собою вони дали. За дві медалі, все. Поїхали. А чого не каже пагілим, просто йо. Я взагалі нічого не знаю. Тульська крафта, вони рекомендували не цікавить. Можуть вже попробували не цікавить. Страви дня. 15... За акційні товари є навіть 15%. Курча на вилах. Мадярський гуляш левиш. Дуже. Так, так, файне пиво. Карпатські равіолі. Шия на вилах. Шия на вилах, гуцульський стейк, газдівська ковбаска. Традиційна до мене ковбаска, на ціні не була прошнута, смажена на грилі. Шашлик з курячого філе. А суп де? Гарніри. Це пошуки, крафта брук. Так, а суп, є перша страва десь? Так, тут є. Смаколики. Файно до пила, м'ясо, салатки.